Вибачте, я мав... Я вже знайшов тобі заміну, хлопче. Прошу, мені потрібна ця робота. Вітаю. Ти хочеш розбагатіти по-справжньому, а? Це досить просто. Якщо з'їси їжу з мого трупа, я віддам тобі все. Цей будинок, мої гроші, геть усе буде твоїм. Мало не забула, це тобі. На кишенькові витрати, безліміт. Ріку, прошу, скажи, що ти виграв у лотерею. Навіть краще. Я беру на себе гріхи твої і віддаю на обмін свою душу? Я, типу, з'їв його гріхи? Що це означає? Ти успадкував усе це за певну ціну. Де ти? Дрейтон сам був пожирачем гріхів, і щоб позбутися їх, треба померти і передати їх далі. Прокляття пожирача гріхів. У кіно з 14 листопада.